Закарпаття – це особливий район на Україні, та і тоді ще в Союзі був. По-перше, хто починав тут виноробство, це шампан-комбінат був створений. Перше, Закарпаття – це район шампанських вин, якщо так грубо брати. Таких, то я ще будучи директором у Середнянському радгоспі, так приїжджали з Нового Світу, він тоді в то время робив шампанське для ФРГ, от, і то вони просили в мене буквально хоча б трохи вина, щоб їм дати, щоб вони зробили шампанського для себе. Главний інженер, в частності, приїжджав. От. І в основному виноробство і починалося із шампанкомбінату. Ну, вивчалося це все діло, бо частні були посадки. Ну, я должен сказати, що ми від того капіталізму отримали високознаючі робочі кадри, високознаючі. Бо на посадках виноградників було і по 5, і по 10 тисяч кустів, от і при тому різних сортів. І от люди зимою заготовку для розсадника лози робили, без, коли куст зовсім голий стоїть, представляєте, і ніяких помилок не було. Я вже не говорю, що коли листя, то запросто вони приділяли. От, і мені підвезло, що я з цими людьми працював. От, і воно, знаєте, в людей ще треба було і авторитет завоювати. От, вони поки екзамен бригадіру не встроїть, не дуже його і признають. От. Ну, видержав я той екзамен. От бригада була чудова, люди всі були ланкові, і бувші там і бригадіри, то всі були нагороджені урядовими нагородами. Ну, так що Закарпаття особливу увагу по шампанським виноматеріалам має. Крім того, ви ж дивіться, скільки в нас було багато марочних вин. Всі радгоспи, спеціалізовані винтрести, вони виробляли майже всі марочні вина. Починає от Ужгорода і кончає ж там Виноградовом. Троянда – це дійсно був талісман Ужгорода і промениста. Промениста – це з одного сорта винограда, тільки різні технології. Це було сухе вино промениста. Ну, робочі просто на промінисте говорили, що це про міністра. От воно з ароматом, невисока кислотність, квітка полонини чудова була. Це йшли туди токайські сорта, фурмінти, гаршливі лю, чи як по-місному називають липовина. От. Так що чудове вино було, і назва була «Квітка полонини». Може, на полонині виноград і не ріс, ну, повітря там і аромати чудові, так що воно так в одні сон попало. Треба багато, саме легке це було Берегівське, це рислінг італіанський туди йшов. От Закарпатське було десертне чудове вино, хороше теж йшло, так як на квітку полонини йшло ці ж гаршлібілю і фурмінт. От тільки друга технологія, то було десертне вино Закарпатське, а то було квітка полонини, столове марочне вино. Там подвали туф. Туф – це ракушняк. От на югі там у нас і забори з його строять. Ну, а тут є він туф, і в частності от коло конячного комбінату. Тут там, я не знаю, чи вони там, бо була і проєктна документація, так що та горка, вона з туфів состоїть. А середнянські підвали, вони мають зверху 27 метрів туфу.
27 метрів. Через то там постійно стала температура. От, у всякому случаю, літо можна було заховатися. Я наїздився, жнива, жарко. От, під'їду до підвала, забіжу туди, постою, одійду, потім опять в машину. І артезіанська вода, там теж така холодна, хороша вода. Стакан холодної води вип'єш. От, можна було на палець вина налити, так, щоб воно трошки кислинку мало. От таке освіжаюче. Ну, ти опять далі в поле. Хто зараз не знає, що букети смакові якості продукції виноградарів Закарпаття знаходяться на рівні кращих світових зразків? А всього закарпатські майстри, що поставили за мету зробити марочне виробництво нормою, мають вже 50 міжнародних нагород. В радгоспи позавозили, в нас десь було до 7 держав вино завезено. І спирти. Кругом всі господарства були забиті конячними спиртами, через то були і розумні, і армяни, і ми. Спирти йшли хороші і з Кіпра, і з Болгарії, і з Греції, откуда хочете. От із юга. От, прийшли, а це ж пошесть пішла на це каберне. Получили ми це, ось те чорне, алжирське робили з його. Ну, та, а таке воно як дьоготь. Потім анекдот був, що вже не будуть його нам продавати, бо французи забори будуть красити ним, а американці негрів травить. Ну, оскільки воно в нас було, я прийшов, взяв його характеристику, дивлюсь, думаю, ну, а це ж Алжир, з Алжира було. Думаю, французи ж народ у виноградарстві грамотний. Значить, не може бути, що погано. Це сорт каберне. Що може бути лучше? Нема. Я попробував, дивлюсь, кислотність. 4 всього, це дуже низька. А крепость до 13 з лишнім. Значить, все вроді параметри, ну, надо. А чорне таке, дивися, і не просвічується. Прийшов на діло, говорю, це, кажу, яке у нас саме кисле вино є? Вона каже, це, Сарамський зелений. Кажу, скільки там? Да десь 9% в цього. І взяли і змішали 50 на 50. Крепость упала, кислотність піднялася. Я потім відбою не мав. Всі приїжджають, тільки давай каберне, воно стало таке, як рубіновий цвіт. Я не говорив, що, це, що воно так зроблено. Ну, воно дійсно вкусне було. Так що можна було попрацювати з тої ж Сарамської і даже, отак їх навіть скупажувати. Зараз от колорадський жук і з'їдає картошку по часті мета. Раніше було, так якщо я давав ядохімікати в село, щоб оприскали картошку, я говорив, що робити розчин з таким розрахунком, що люди з села прийдуть, щоб ви їм дали безплатно розчин, щоб вони оприскали в себе картошку і помідори. Чого? Бо тут ми знищимо, там остануться. Потім ці розмножаються, а опять же прилетять і туди, і сюди, дощі змиють. Ні, тут треба тотально було працювати цим. А виноградники то 3-4 рази оприскували. А хто слідив за їх состоянням? Органа власті. Хто-то ну, обов'язково. Я вже не говорю за спеціалізовані там
карантинні ці органи. Всі ми спеціалісти, це раз, і трест був у нас, це як такий орган. Ну, от вищестоящий, я вже не говорю, там главки і проче. Все це приїжджалось, провірялося, оцінювалося. А інспекції із центральних, от, там із Києва приїжджали? Приїжджали, обов'язково. І смотрели виноградники, состояли? Обов'язково. Я і авторитет отримав у начальника главка, бо чого, ну, як говорять, є просто виноградарство, є класичне виноградарство. Класичне, що це мене раз один вищестоящий начальник та питає, а от ви скажіть, там буде пшениця рости, там виноградник ріс. Ну, я на нього подивився. Це ж не Черкаська область, а у виноградарство це мені треба було йому читати 4 роки лекції, щоб він дійшов до цього состояння. Чого? Якщо от в Криму чого сахар набирає? Там же ці шиферні почви, каміння, воно ж нагрівається і днем, і ночі. А винограду треба суму активних температур. Понимаете, поки воно не получить, різні сорта по-разному. Одному там 3 тисячі хватить, другому треба 5 тисяч. Оце все це враховувалось. Я Крим то знаю хорошо, бо я там в Борзові теж практику проходив. От, через то вони і грамотні, і з високим сахаром. Бо воно накопляє. І тут, ну, вже я буду говорити, що чим більше камінюк, там, то вони нагріються, ночі будуть віддавати температуру. Та незручно таке начальство було вчити. Скажіть, а була тоді проблема качества вина? А як? Фальсифікації качества? Та, ну, яка там фальсифікація, ви що? Там, не дай Бог, щоб у бутилку десь одна не попалася, мікроета, так забракують усю партію вина. Що? То відношення було капітальне до якості вина. То вже, якщо береш товар той, так ти вже знаєш, що це не так, як отой ваш там Кисельов був, чи хто там на якомусь каналі. То це, каже, не то, що при совєтській власті то купляли вонючу колбасу по 3,80. Так по 3,80 салями була і московська твердокопчена. А так дурне меле, а люди ж думають, і правда, чорт я знаю, може вона і гнила була. Трудовий день Віталія Миколайовича Бородіна, директора радгоспу «Ужгородський» на Закарпатті, починається на виноградних плантаціях. Виноград – тут головна промислова культура, і увага йому повсякденна. А вирішують все люди. Організувати односельців на сумлінну працю, заохотити трудівників радгоспу матеріально і морально, справедливо і по-партійному розв'язувати проблеми – в цьому бачить Віталій Миколайович покликання керівника. В цьому і його авторитет серед людей. Ну, що вам скажу, оцінка вона була завжди висока. От. Я прийняв дуже багато керівного складу і Союзу, і України, секретарі ЦК були, та й інші працівники, і Ради міністрів, і всі приїжджали. Оцінки були самі високі, що є, та я думаю, що по-іншому і не могло бути, бо все-таки своєобразне воно. О. Ну, хто мені сподобався? Я кого любив чисто у нашому ЦК України, та Щербицького. Я вже не говорю за Єльченка, Дрозден, це мої друзі. То я їх любив як друзі, а то така врівноважена людина, слухайте, так іде уважно. Раз приїхав воєнний аташе Германії, генерал заїхав, і я йому
поставили сливний стакан, бо дегустація була. Я йому розказав за вино «Сідьме небо». Це ж Галіцин, основоположник виноділля, був кримського, то юної сторони. Та був такий випадок, що дегустували там, вони пили, зливали. Ну, як би не було, він проснувся ранком, воно трошки, видно, і нагрузка була після того, бо після дегустації, як правило, ж і вип'ють по пару стаканів вина. Та він своєму слугі говорить, що принеси мені стакан вина. Тот приніс, він випив і спрашує, що де ти брав. Ну, а той же ж боявся, справду сказати, та десь-сюди м'явся, а потім признався, що йому лінь було йти в підвал, та він взяв слівного стакана з цього, налив і приніс. Галіцин говорить, так це ж сідьмоє небо. Понимаєш? І тоді давай вони сопоставлять, що скільки компанія, скільки хто пив, скільки зливав, щоб встановити пропорцію цього вина. А цей генерал, виходить з робочого класу, видно, рука ще крепка була в нього. Він бере цей слівний стакан, підтягує до себе, отак бере тільки тріщ, слухайте, до його палки поки розіб'є, що стекло таке. От ламав кусок, достав платочок, завернув, це каже на пам'ять про сідьме небо. Багато таких випадків було. Раніше, та й я ще, будучи на практику в Криму, на шухера повиставляємо, а носили так звані пістолети, це кусок шланга в задньому кармані. І пробку раз із любої бочки, а бочка любить, щоб вона повна була, може і скисне. А ми туди, по-перше, ти не контролюєш, скільки ти вип'єш. І так пару раз приложиться, та вже й готовий. Так потім хтось додумався, зробили так називаємо робочу бочку. Отбирали, ставили ето, приходить обід, старший робочий, всі йдуть туди до бочки, він наливає кай, він вже знає, кому можна стакан, кому два, кому може і три там налиті, особливо коли додому уходять. Це все робилось організовано. Перестали, от ето лазить по бочкам, перестали портити вино. Це обходилось дешевше, чим от ето запрети всякі. Так от, коли робочі любили, прийдуть до мене в кабінет, Віталій Миколаївич, пішли вибирати робочу бочку. Вони знають, я їх любив. От вони знають, що я їм ніякого запрета не дам, яку вони виберуть, але їм було приємно, що директор йде з ними, вибирає робочу бочку. Підемо, як правило, вони вибирали молоде вино, коли воно тільки отбродило, стало світлим, от тоді вони вибирали цю робочу бочку і пили. Це ж люди, яке все життя проробили. Тож недаром був анекдот, що одного робочого середнянського підвалу та глаза зав'язали, і дегустував він робочий. От, він попробував, це, каже, фурмін, це ліанка, це там рислін. А потім йому воду підсунули. Він крутився. Це, каже, не знаю, що таке. Він в житті воду не пив. Ну, французи вважають, що стакан вина і 2-3 устриці – це хороший завтрак. Ну, устриці нам, може, і не підходять. А для здорового чоловіка, звісно, стакан вина він ніколи не помішав. Це, дивіться, ви 100 грам як маханули, 40 градусів. А вина треба літр випити, щоб ті градуси. Так ви зразу, та ще раз, та й вже можеш
запрягайте, хлопці, коні. Знаєте цю пісню? Сидять і за столом, там вже добре врізали, то все починають. Запрягайте, хлопці, коні, і опять. Посидите, запрягайте, один приходить, як вріже того. Каже, хвати скотину мучити. А в то время много пили, да, Вита? Нормально пили. А да. Вот что больше, сухое, крепкое? Сухое. Сухое? Да. Оно, кстати, во-первых, когда жарко, оно стимулировало. С венгерской национальности, чтобы в то время та сказали, щоб він випив стакан крепленого вина, де такого бути не могло. То тільки пили благородне, сухе вино. Потім, правда, вже приучилися потроху пробувати і десертні вина. Воно вже як закріпляюче було. Стакан закріпляюче. Ну, вот говорят, при Союзе сухое вино не пользовалось спросом, а пользовалось крепкие водка и крепленые вина. Вот как вы думаете, почему? Или такая политика государства была? Нет, тут справа не в том. Понимаете, справа была в культуре. И я вот рассказывал, как вот журнал, не помню, який журнал, союзный, дав дуже велику статью про... про столові вина сухі. О, так якось я зустрічаю, москвичі приїхали, о, ми вже п'ємо сухі вина. Кажу, а чого це? Так ми начитали з журналу, що це, понімаєте, слаба була пропаганда, та й не скільки того вина було, щоб ми могли залити аж до Сибірі сухим вином. Через... Ну, ви ж поставляли вино страны, ну, эти республики Союза, Россию, там, Казахстан и так далее, Латвию, Прибалтику. Не, мы в основном поставляли сюда, в наши заводы, Киев. Киев в основном, Береговский наш розливав завод. А вони вже розсилали... А, то есть вы производили виноматеріали? Да, мы виноматеріали, бо это считався завод первичного виноробства, да. А ти вже, хто считався завод вторичного виноділля, то ти вже поставляли кругом. А фрукти ми поставляли, да, починає Москва, Ленінград, Орел, Тула, куди хочеш, это йшли яблука наші. А черешня даже самолетами ми відправляли в рідну столицю Київ. Понимаете, ми даже з гордостю в столиці відправляли продукцію дешеву. Ще в нас черешня рубль була, а ми по 30 копійок відправляли. І ми считали гордостю, що ми можемо вас там піддержати. Понимаете? Та що це, одну столицю нельзя цілою державою продержати, так чи ні? Господарство у Віталія Миколаєвича велике, багатогалузеве, одне з кращих в області. За кожним виробничим успіхом сумлінність, майстерність односельців. За турботу і увагу вдячна праця. На радгоспному лану почалися жнива. Зобов'язання взяті високі. По 60 центнерів зернових гектар збирають хлібороби. Сюди, де вирішується доля врожаю, Віталій Миколаєвич лине думками і ділами. З людьми і для людей. Таке життєве кредо комуніста Віталія Миколаєвича Бородіна. Я, по-перше, державні господарства ніколи б не дав на знищення. Це державне. Вона дає гроші, вона на цьому й навар отримує. Особливо це де алкоголь, табак, розумієш, оце,
Это спеціалізовані були, що держава, вона мені дала як кредит, так? І вона по нарядам усе забрала і розпорядилась як хоче. Друге діло, там колгоспне виробництво. Хочете, щоб розпаювати? Розпаювати. Ну як же ж пішли? Це ж не розпайовка, це просто знищення пішло. От я б, наприклад, так, собрав би колгосп і сказав би людям, хочете розпайовувати? Хто готовий, бере, от припадає по 100 гектар, там, допустим, на душу населення, бере. От я і взяв тих 100 гектар. Якщо в мене трактор є, там, то я готовий, я взяв і сам газдую. Ну, вам дали, розпаювали, що ви з ним будете робити? Що можна було зробити? Значить, по-перше, ви не трактор не купите. А це ж там тільки до 200 найменувань сільхозінвентаря всякого і техніки. Значить, ви ж не в состоянні заплатити 100 тисяч за трактор, там, а комбайн? Вам комбайн треба на 3 дні, максимум на неділю, так? А які гроші він стоїть і цілий рік його треба держати? Значить, одному це все нагрузка. Ну, можна ж було піти по розумному путі. Взяти з центра колгоспу, зробити, як було колись МТС. Тоді ви, як часник, от маєте 100 гектар, йдете до мене, як до директора МТС, заключаєте договор, що я вам зорю, я вам там 10 гектар внесу добрив, от, ну, роздіскую, все проведу, посію, осінню уберу, а ви зо мною розраховуєтесь натурою, бо у вас грошей немає. А я в свій час заключаю договор з елеватором, з державою. От і я прямо забираю що, вашу натуральну продукцію, що ви розраховуєтесь зо мною, везу туди і здаю. Ну, мені ж треба теж жити, мені треба техніку. По-перше, треба було зберегти цю всю техніку. Може один, може й два колгоспи, щоб зробити цей МТС. От, мені б треба років на 20-30 дати безпроцентний кредит. Щоб я мог і горюче купити, щоб я мог запчасті купити. Все це треба було продумувати. А ми героїчно став, Кучма зачитав указ, закрий, взяти Чорнобиль. Все правильно. І так же ж він і колгоспи. Якби ми думали, одна біда, що, ви знаєте, красива нація, всі ми окремо, ну прямо геніальні люди, добрі по натурі. Як у місті, слухайте, то одні гетьмани.